Вітаю вас, дорогі українці! Як отримати закордонний паспорт громадянина України на території Польщі? Або ж як продовжити термін дії такого закордонного паспорта громадянина України на території Польщі на 5 років? Якщо вас цікавлять два питання, тоді друзі не переключайтеся, і зараз я вам все детально поясню. Також нагадую, друзі. Що ми й далі проводимо збір коштів на пожежний автомобіль, який буде призначений для України. Для нас вже залишилася невелика сума, і я сподіваюся, що в цьому місяці він вже буде придбаний, перевірений технічно і відправлений в Україну. Звичайно ж, він поїде в потрібне місце. Відео та фото звіт гарантовано. Всі реквізити ви зможете знайти в описі до цього відео. І, звичайно ж, друзі, якщо ви плануєте отримати закордонний паспорт громадянина України на території Польщі, то як повідомляє наше посольство України на території Польщі, що вони вже відновили прийом заявок для виготовлення закордонного паспорта громадянина України в Польщі, але друзі. Є декілька нюансів, і не спішіть радуватися, тому що, як повідомляє те ж саме посольство, що вони приймають заявки лише у форматі електронної черги. Електронна черга, як вона виглядає? Вона виглядає наступним чином: що. Ви можете записатися через електронну чергу, тобто подати заявку лише протягом календарного місяця, тобто від першого числа і скільки там триває цей місяць. І практично нереально це зробити, адже українців в Польщі є досить багато. І електронна черга вона є ідентичною для всіх консульств, і є вона лише одна. Тому. Багато українців або вночі сидять і лапають якісь дати, якщо вони вільні з'являться. Ну або ж на початку місяця, вже там 31 го або 30 го залежить від місяця, вже сидять і чекають, коли ж наступна черга відкриється, і таким чином записуються, подають заявки для виготовлення закордонного паспорта в Польщі. Чому вони так роблять? Тому що коли ти маєш закордонний паспорт, тоді ти позбуваєшся додаткових проблем. Влада Польщі. Так, вона підтримує українців. І якщо ви з цим згідні, то напишіть, будь ласка, кілька тепліх слів та побажань для наших поляків, братів. І, звичайно ж, друзі, якщо ви плануєте подаватися на продовження закордонного паспорта, то в будь-якому посольстві це можна безпроблемно зробити. І продовжать вам його на 5 років. Всі, друзі, посилання на офіційні джерела з повними інструкціями, ви знайдете в описі до цього відео. Там ви детально зможете побачити, що потрібно вказувати в заявці та як перейти на сайт з електронною чергою для того, щоб зареєструватися для подачі для отримання закордонного паспорта громадянина України в Польщі. Нагадую, друзі, що ви проводите подачу ваших документів на отримання закордонного паспорта не лише в посольстві, а є ще консульства, такі, в таких містах, як, наприклад, Краків, Люблін. Познань зараз тимчасово також відкрився там відкрилося консульство, таке додаткове Вроцлав, Варшава та Гданськ. Також вони ще планують відкривати додаткові посольства, ну наша влада. І як це буде відбуватися, я звичайно ж буду вас повідомляти. Від вас я друзі прошу зробити репост, адже багатьох українців, які зараз тут в Польщі це питання, як отримати закордонний паспорт, або ж як просто його продовжити, коли термін дії закінчується. Інакше кажучи, незнання законів не звільняє від відповідальності. І якщо у вас не буде закордонного паспорта, не буде взагалі жодного документу, у вас можуть виникнути проблеми. Так, звичайно, війна в Україні може вам пом'якшити вирок, але рано чи пізно прийде той момент, коли всі документи потрібно буде мати. Також, якщо у вас термін закінчився з закордонного паспорта, це не означає, що його не потрібно продовжувати. І, звичайно, друзі, хочу вам ще повідомити таку негативну новину, що якщо термін дії ваших, вашого водійського посвідчення в Польщі закінчується, і ви, наприклад, хочете його замінити на нове і в Польщі замінити, це було раніше можливо. Але зараз до кінця року це не є можливим. Інформація з перших джерел, це з уже до комунікації. Звичайно ж, ми розуміємо у зв'язку з чим це зроблено, тому що МРЕО, ті е, міністерства, які відповідають за заміну пластикових е, водійських посвідчень в Україні, вони зараз ненормально працюють, тобто погано працюють, а польська сторона дає запит в Україну, і тоді українська сторона відповідає, що дійсно така людина отримала водійське посвідчення правильно і через потрібні джерела. І тоді, тут в Польщі, видають уже. Водійське посвідчення на польській мові, тобто польсько-водійське посвідчення. Тому це неприємна новина, якщо будуть зміни і їх почнуть видавати. Я вам також повідомлю. Бо є багато українців, у кого закінчується водійські посвідчення, їм просто невигідно їхати в Україну та чекати там, щоб їх замінили. І, звичайно, у багатьох ще українців є ламіновані права, такі великі, так, і вони також не знають, чи можна їздити чи ні. Але це до пори до часу. Якщо польський поліцейський буде нормальним, то він. Нічого не скаже, як буде ненормальним, можуть бути проблеми. Якщо у вас, друзі, залишились додаткові запитання, тобто на тему, яких е відео потрібно зробити, тобто запитання, на яку тему потрібно зробити відео наступне, пишіть їх обов'язково в коментарях під цим відео. Також не забувайте підписуватись на канал, я це говорю в кінці, щоб вас не задовбувати, дорогі українці. Ну і вже побачимося в наступному відео. Слава Україні, друзі, та героям слава! І Україна понад усе!